Так, друзі, всім доброго дня. Зараз працюємо на Лівобережці. Прибула організація «Автопатруль Майдан». Добрий день, представтесь, будь ласка. Добрий вечір, Ільницький Олександр Анатолійович, керівник громадської організації «Автопатруль». Саш, розкажіть, будь ласка, декілька слів, що тут відбулося, і потім вже про вашу організацію. Ну, хвилин 20 тому було повідомлення ДТП з потерпілими біля комода метро Лівобережна. По прибуттю ми виявляємо пошкоджені автотранспорт. І в одному з автотранспортних засобів знаходився водій, котрий до приїзду швидкої допомоги і до нашого приїзду вже помер, скінчився. Ага. При огляді медиками було встановлено, що у особи була зупинка серця, причини зараз встановлюють. А скажіть, будь ласка, так. Да, виявляємо більше 7-8 автотранспортних засобів, котрі було пошкоджено, поки не зупинилось даний же автомобіль. Зрозуміло. Можна декілька слів про вашу організацію, як працюєте, де працюєте, чи можете допомогти, як зв'язатися з вами можна? Так, да, 2014 року після того, як ми повернулися з АТО, я створив громадську організацію, зібрав хлопців, побратимів своїх, назву зробив громадська організація «Автопатруль Майдан». На власному авто ми патрулюємо на районі. У нас є рації на хвилі Дніпровську, Деснянську, Полівому берегу. Також виходимо на зв'язок, на центр, нас викликають. Патрулюємо райони, місто, намагаємось прибути якомога швидше. Нам відомо, що патрульній поліції дуже велике навантаження, кримінальна ситуація складена. Ми патрулюємо, допомагаємо патрульній поліції, виїжджаємо на виклики, допомагаємо нашій громаді. З нами можна зв'язатися в YouTube, Instagram. Ну, в коментарях у тексту до цього посту будуть дані, зможете зв'язатися, підписатися. Саша, дуже дякую за допомогу, за службу. Дякую. Все, я вам дякую також. Ось, друзі, продовжується робота зараз на місці цієї страшної аварії. Будь ласка, цінуйте життя, намагайтеся слідкувати за здоров'ям, тому що життя одне і треба, я вважаю, декілька разів, хоч би раз на 2-3 роки проходити диспансеризацію, тому що це реально може врятувати ваше життя. Будьте, будь ласка, обережні, цінуйте життя, ніколи не порушуйте правила дорожнього руху.